Аеропорт Хмельницький уклав угоду на розміщення легких повітряних суден. Як їх прийматимуть, коли зруйновану злітно-посадкову смугу тільки беруться ремонтувати? Про це і найближчі перспективи літовища говоримо нині у темі дня з директором комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерієм Сорокою. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюємо ведуча Олена Кеміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Долучайтеся до розмови. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, з ким уклали угоду стосовно легких повітряних суден? І в чому її суть? Суть в тому, ви сьогодні в своєму запитанні дуже правильно підкреслили той момент, що сьогодні, не дивлячись на те, що злітно-посадкова смуга нас лише тільки сьогодні ми розпочали ремонтні роботи на злітно-посадковій смузі, але для повітряних суден малої авіації сьогодні, щоб посадити і прийняти літак і відправити, і сьогодні необхідно, щоб довжина злітно-посадкової смуги була від 600 до 900 метрів. І найбільша частина нашої смуги, яка сьогодні зруйнована, це є одна половина, яка сьогодні займає довжину 1100 метрів. Інша половина злітно-посадкової смуги дає нам сьогодні ті можливості приймати повітряні судна малої авіації, що ми сьогодні фактично і зробили. А з ким же угоду уклали? Тому що сьогодні, на превеликий жаль, ми не можемо обслуговувати літаки великої авіації, а от літаки малої авіації сьогодні це будуть наші тим першим кроком, який буде давати можливість реанімовувати наше підприємство і починати відчувати себе дійсно аеропортом, а не територією чи підприємством, яке сьогодні лише тільки має назву Хмельницький аеропорт. Тому сьогодні до нас звернувся приватний підприємець, який в своєму з Миколаївської області, який в своєму розпорядженні має 5 літаків Ан-2. Вони сьогодні виконують сільськогосподарські роботи на території Західної України. І сьогодні, почувши про те, що ми робимо певні кроки по відновленню аеропорту, він звернувся до нас з проханням, щоб все-таки визначитися нашим аеропортом як базовий для його літаків, і щоб наше підприємство надало йому послуги по збереженню, охорони повітряних суден, що ми з великим задоволенням констатували той факт, що сьогодні перший договір щодо подальших перспектив діяльності аеропорту Хмельницький були підписані нашим підприємством, і з даним підприємцем, який сьогодні має можливості займатися таким видом діяльності, як надання послуг, авіапослуг для наших сільськогосподарських товаровиробників. Можливості забезпечувати, щоб вони цілі стояли на території, у вас є, так? Так, безперечно. Сьогодні в нас в гарному технічному стані знаходиться перон, перебуває стоянка для літаків. І не в одних сюжетах ми на вашому каналі показували, що в нас на території сьогодні аеропорту стоять 11 літаків Ан-2. Сьогодні в нас є 2 літаки Ан-26 і один літак Ан-24. Так, не раз про це говорили. Завжди цікаво, хто їхні власники і чи платять вони за відстій? Безперечно, з 1 січня 2018 року нами переглянута з ними угода. Ми домовилися з власниками літаків, тому що найбільшою кількістю літаків, які сьогодні є власниками, це є наша авіакомпанія «Поділля Авіа», який знаходиться в кількості 6 літаків у нас на території аеропорту. Є сьогодні приватні особи, які мають, є власниками повітряних суден. Безперечно, з ними укладена сьогодні угода. Збільшили ми сьогодні вартість перебування цих літаків на території нашого аеропорту. І ми надіємося, так як ми з ними провели перемовини, ми надіємося все-таки про відновлення нашої злітно-посадкової смуги, про проведення сертифікації для злітно-посадкового майданчика для малої авіації. І ми зараз прикладаємо чимало зусиль спільно з органами влади щодо проведення сертифікації і відновлення діяльності хоча б в цьому році по малій авіації. Для тих, хто в аеропорту Хмельницькому не був, покажемо коротко, яким він є на сьогодні.
Територія аеропорту Хмельницький становить 135 гектарів. Об'єкти, які тут розташовані, розділені між чотирма підприємствами. Власне, комунальному підприємству «Аеропорт» належить приміщення пожежної частини, недобудови для адмінперсоналу та їдальні, два ангари, гараж зі спецтехнікою та контрольно-пропускний пункт. І одразу ж питання, а злітно-посадкова смуга належить не вашому підприємству? КП «Аеропорт Хмельницький» на сьогоднішній день являється експлуатантом злітно-посадкової смуги. Власником злітно-посадкової смуги і не лише в Хмельницькому, а в всіх аеропортах, там визначено законодавством, являється держава. Тому ми як експлуатант сьогодні прикладаємо зусилля, щоб розпочати відновити її стан, який був на 2013 рік, провести її обстеження і починати робити організаційні заходи щодо проведення її реконструкції, проведення сертифікації злітно-посадкової смуги і мати можливість надавати послуги обслуговування не лише малої авіації, а й тих літаків, які сьогодні наші хмельничани мають бажання бачити на території нашого аеропорту і користуватися послугами авіакомпаній, туристичних фір щодо відвідання тих країн, де сьогодні наші хмельничани з великим задоволенням відпочивають, подорожують і отримують від цього насолоду. Ну, хочеться в це вірити, але це трошки далі перспектива. На попередньому ефірі, на цю ж тему, в лютому ви спілкувалися з моєю колегою Юною Мітрашко і виділились тоді намірами взяти на баланс ті об'єкти, які знаходяться на території аеропорту, але їм не належать. Ті три підприємства, які є. Чи вдалося це зробити або на якому етапі перебуває зараз ця справа? Дякую за це питання, тому що це на сьогодні є одна із головних проблем, з яким сьогодні стикнувся аеропорт. Тому що на сьогоднішній день я прикро, але констатую той факт, що нам не вдалося відновити електропостачання всіх об'єктів аеропорту. Це є наша проблема номер один, тому що сьогодні всі ремонтні роботи, які ми розпочали на території аеропорту, ми сьогодні зіткнулися з великою проблемою – відсутність електроживлення. Безперечно, сьогодні після того ефіру було проведено багато заходів. Те, що ми з «Украерорухом» домовилися, і «Украерорух» готові сьогодні передати все майно, яке є на території аеропорту нашому підприємству, було підготовлено великий пакет документів. В квітні місяця відбулася комісія по державній формі власності Міністерства інфраструктури України, на якій члени комісії під керівництвом заступника міністра інфраструктури Юрія Федоровича, нашого земляка, підтримали цю ідею і направили документи Міністерству економіки для підготовки розпорядчого документу Кабінету міністрів щодо передачі нам цього майна. На превеликий жаль, проаналізувавши ситуацію, Міністерство економіки поки дало свої зауваження, над якими ми працюємо. А проблема ця викликана тим, що в 94-му році, коли проходило розподіл нашого хмельницького авіапідприємства, було порушена його цілісність. Тобто на сьогоднішній день цілісність майнового комплексу ЯКП «Аеропорт Хмельницький» порушено, що не дає нам підстав Міністерству економіки розглядати питання про передачу нам його назад в обласну комунальну власність як цілісного майнового комплексу. Тому Міністерство економіки розглядає це майно як окремі об'єкти. В законодавстві чітко приписано, що дані об'єкти – не підлягають передачі, а вони можуть лише тільки бути виставлені на акціон через фонд держмайна, і його можна придбати. Це тривала процедура. Вибачте, будь ласка, маємо телефонний дзвінок. Будь ласка. Сподіваюсь, дочекався наш глядач. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора вам. Дивіться, я хочу вас запитати по пенсійному, можна? Що значить по пенсійному? Безперечно. Якщо це я зможу відповісти. Дивіться, я получаю пенсію, в мене чоловік військовий, службовець. Ні, вибачте, будь ласка, ми сьогодні говоримо про аеропорт, про відновлення його роботи. Це не має відношення до пенсії, так що вибачте, будь ласка. Але дякую за дзвінок. А скажіть, будь ласка, пане Валерію, ви на попередньому ефірі казали, що у вас в штаті 6 чоловік. Так. Так і на цей час залишається? Безперечно.
В складних умовах був свого часу і аеропорт у сусідньому Тернополі. Тільки у них спочатку було 12 чоловік у штаті, більше. Сьогодні 37. А тепер підприємство там функціонує. Знаю, що ви зустрічались із тамтешнім керівництвом і напрацювали перші кроки. Досвідом відновлення їхнього підприємства і баченням розвитку Хмельницького аеропорту поділився щойно телефоном директор Тернопіль-Авіаавтотранспорту Юрій Малецький. Давайте послухаємо. Накидали кроки, які перші – це отримання сертифікату авіаційної безпеки. А це мінімум 21 чоловік в штаті. Це перше. Тоді це дасть можливість мати саме такі необхідні сертифікати Б. Другий момент – у вас там полоса перерита поперек. І це першочергове, що потрібно було би почати і в цьому напрямку рухаєтеся. Ви пішли простішим шляхом. Ми закрили спочатку заборгованість по заробітній платі, і це дало змогу відкрити рахунки, розумієте? А в нас фінансується заробітна плата, а старі борги лишилися ще понад 5 мільйонів. Тому в нас теж є свої проблеми. У нас похожа ситуація, просто ми землю врятували в 15-16 роках, потім зареєстрували за обласною радою цю земельну ділянку. Ну і вам теж без цього нікуди не діться. З цього треба буде починати, і без цього перспективи відновлення нема. Ну а це буде потребувати в свою чергу з бюджету. Там на початках від 3 до 4 мільйонів. Зараз вже маємо 3 сертифікати, будемо мати 5. Сьогодні ми отримали сертифікати по службі організації перевезень. Бо до того ми мали право приймати тільки повітряні судна без пасажирів. А зараз ми будемо мати право отримувати вже повітряні судна з пасажирами. На це нам теж рік пішло. Так, а вам треба буде починати з першого сертифіката, потім треба буде сертифікувати аеродром, і тоді це вже буде не ділянка льотного поля, а сертифікат аеродрома. І тоді вже це дає змогу приймати певний тип повітряних суден. Цей процес займе 2-3 роки. Ну, бачу, ви слухали і погоджуєтеся, да, так? Так, ви знаєте, сама перша моя поїздка була, це була на Тернопільський аеропорт, де ми сьогодні маємо гарні дружні стосунки. Ми заключили договір, наш аеропорт Хмельницький заключили з нашими сусідами-тернопільчанами. В них сьогодні дуже гарно розвинуті і фахові фахівці в аеродромній службі. А ви, як знаєте, що ми сьогодні приступаємо до ремонту злітно-посадкової смуги, де сьогодні і консультативну, і організаційну допомогу надають наші колеги-тернопільчани. Тому ми маємо гарні стосунки, маємо договірні зобов'язання один перед одним. І я думаю, що спільно із їхньою підтримкою і з нашим бажанням ми будемо працювати над тим, що ми сьогодні повинні зробити. Але мій колега з Тернополя дуже правильно сказав, тому що за останні 6 місяців, які ми сьогодні працюємо над відновленням аеропорту, розширяється спектр діяльності, на який сьогодні ми повинні робити. Всі служби, як сьогодні зазначили наші сусіди, сьогодні сертифікувати для повного цінності діяльності аеропорту треба 18 служб. А для цього повинні бути фахівці. А ми, як з вами сьогодні говорили, на превеликий жаль, на сьогодні лише тільки директор, бухгалтер і 4 охранника. Але я не жаліюся, тому що ми закачали рукава, і сьогодні всі працюємо над тим, що ми можемо перше зробити. А перше – це ми повинні побритися, вмитися і мати гарний, достойний вигляд. Що ми сьогодні і активно над цим працюємо. А ви зауважували, що сьогодні вже взялись відновлювати злітно-посадкову смугу. Так, скажіть, будь ласка, хто виграв тендер, хто ці роботи виконує? На превеликий жаль, ми зіткнулися з проблемою, але завдячуючи і підтримки керівництва області, і обласної ради, і облдержадміністрації, ми зіткнулися з проблемою тим, що сьогодні розрахунки, які проводилися для ремонту злітно-посадкової смуги, вони були проведені в 2013 році. На превеликий жаль, ми не маємо сьогодні юридичних можливостей внести в коригування в ці ремонтні роботи. Тому нам прийшлося не один раз проводити тендерні процедури. Тому лише тільки за третім разом проведення тендерних процедур був визначений переможець, який погодився провести ті роботи, які визначені відповідно до кошторису, в яким передбачені кошти з обласного бюджету. Оце виявилося товариство з обмеженою відповідальністю підприємства з Вінниці «Баскурт».
От яке стало переможцями тендерних торгів, нами з ними була заключена відповідна угода. От вони вже сьогодні, ми розмістили перших їхніх працівників, тому що вирішити побутові питання це сьогодні теж не так просто, тому що ви знаєте, що на території аеропорту немає ні світла, немає ні води, немає ні каналізації, немає нічого. Люди сьогодні працюватимуть при спекотній температурі, якщо ще на вулицях вона 30 градусів, то повірте, на злітно-посадковій смузі там менше 40 градусів немає. І сьогодні в таких умовах ми будемо працювати. Я думаю, що ваш телеканал буде висвітлювати події, які проходять, як проходить ремонт злітно-посадкової смуги. Ну, я думаю, ще з неділі вже підійде техніка, тому що завтра ще немає там що показувати, ви знову побачите ті самі руїни, побачите все. Тому треба людям дати період адаптуватися, щоб люди розвернулись в фронт своїх робіт. І я думаю, що через тиждень це буде якраз реальний такий оптимальний час, що ми зможемо туди запросити всі засоби масової інформації, громадські організації, щоб вони сьогодні подивилися, як розпочинається поточний ремонт злітно-посадкової смуги в нашому аеропорту. Пане Валерію, для початку відновлення аеропорту з бюджету області виділили в цьому році 3 з лишком мільйона гривень. 3 мільйона гривень. Угу. Цього вистачить, щоб зробити от заплановане на цей рік? Ви розумієте, я вас попрошу лаконічніші відповіді, бо 8 хвилинок до завершення, ще багато питань. Я думаю, що це є гарний початок і воно буде продовжено. Наша задача ці гроші якісно і цілеспрямовано використати і в кінцевому результаті показати той результат, що був запланований. На початку року зареєстрували фонд розвитку Хмельницького аеропорту. Громадську організацію, так. Очолив його Іван Бухал. За його керівництва обласним центром, а це було наприкінці 80-х, і будувався аеропорт. Тож переймається ним він і нині. Послухаємо, що нам розповів. Да це позор, якщо не зробити аеропорт, і ці громада стали. І ми зараз вже бачимо, що гроші виділені. Я кожен день спілкуюсь з Сорокою, знаю, що вже почали ремонтувати цю полосу, це важливо. Уже мала авіація, а треба її тут. І, коротше говоря, фонд не розбудив, а якось зрозумів, що громада включилась в процес. І зараз от велика буде роль фонду – виділити гроші, прийшли освоїти, отримати сертифікат на це все діло і піднімати людей. Але ми ще до громади і не звертались. Ми дивились на поведінку влади. І влада включилась в процес. І от перший крок зроблений. І тому ми будемо розкручувати, дивитись, показувати, їздити, вибивати, звертатись до людей, щоб появились гроші. До яких людей? До яких представників громадськості маєте звертатися, щоб з'явились гроші? Ні, ви розумієте, не все вимірюється в грошовому еквіваленті. Не все, але в цьому випадку вимірюється сьогодні дуже багато допомоги. Я наведу лише один приклад. От вхід в аеропорт стоїть 40 панелей, які, не знаю, чи взагалі вони бачили кістку краски, чи не бачили кістку краски. Ми сьогодні звернулися до людей, які відгукнулися, і сьогодні нам допомогли, багато-небагато, але на 12 тисяч було придбано краски. Ми не брали кошти, а люди прийшли і сьогодні допомогли. І я радий в тому, якщо я можу з впевненості сказати, що 5 років назад було лише декілька одиниць людей, які вірили в відновлення аеропорту. Я завдячую сьогодні громадській організації, яка об'єднує біля себе тих активістів, які сьогодні допомагають. Я наведу лише один приклад. Ми сьогодні розробляємо інструкцію польотів для аеропорту Хмельницький для малої авіації. Вартість цих робіт сьогодні коштує 20 тисяч гривень. Ми такі гроші не маємо. Але ми звернулися до громадської організації, і сьогодні засновники і активісти громадської організації допомагають нам вести розрахунки штурманом з Чернівецького аеропорту, який розробляє нам інструкцію польотів авіації. Тобто таких кроків і таких намірів є багато, за що я щиро дякую хмельничанам. Я вам наведу ще один приклад. Коли ми прийшли в аеропорт, нас не було ні відра, ні совка, ні лопати, не було нічого. Ми сьогодні звернулися до конкретних справ.
От, які сьогодні нам в січні місяці на 25 тисяч допомогли. Ми сьогодні маємо беззакоси, ми сьогодні маємо сьогодні інвентар, ми маємо все. Тобто люди відгукуються і нам сьогодні допомагають. За що ще раз спасибі. Про те, що готові підключитись до справи відновлення Литовища, раз по раз заявляє міський голова Олександр Семчишин і наголошував на цьому в нашому проєкті «Звіти наживо». Нагадаємо. Ми готові в будь-якому форматі долучатися. Питання навіть не стояло, що тільки віддайте аеропорт нам, хоча ми готові його забрати і навіть зараз готові його забрати, розуміючи, що це такий доволі важкий чемодан, трохи навіть без ручки чемодан, ну, але місто без аеропорту не зможе розвиватися в подальшому. Це навіть не якась забаганка, це вимога часу вже. Через 5 років просто місто без аеропорту буде провінційним, забитим, і бізнесу тут буде дуже і дуже важко. Бо навіть той індустріальний парк, сівши в Львові, приїхавши по наших прекрасних дорогах, будь-якому інвестору буде, ну, не в радість. Наразі ми шукаємо точки дотику з обласною радою. Ми готові пропонувати 50 на 50 спільну сумісну власність і спільне фінансування 50 на 50. Ми готові пропонувати будь-які інші формати для того, аби зрушити це питання з місця, бо, знову ж таки, напевно, повторюсь, без аеропорта місто зупиниться в своєму розвитку і будь-які наші потуги просто будуть як горохом об стінку і скажімо, нічого більше. Сподіваємось на здоровий глузд обласної ради, на розуміння, що це потрібно не тільки місту, а всій області. І я сподіваюся, що ми знайдемо, скажімо, той формат вигідний для всіх. На якому етапі пошуки того вигідного для всіх формату? Сьогодні тривають конструктивні перемовини. Формується сьогодні механізм, як цю справу сьогодні сформувати, щоб було створене спільне підприємство з обласної ради і міської ради. Сьогодні є підтримка керівництва обласної ради і, ви чули, підтримка і міської влади. Але хочеться сьогодні і сказати, щоб і була така активна підтримка і депутатів обласної ради. Тому що дане питання... Аеропорт є об'єкт обласної комунальної власності. І не завжди всі питання можливо вирішувати тільки керівництво обласної ради. Але позиція є, робота триває, і я думаю, що буквально в перших місяцях осені ви почуєте і побачите той продукт, над яким сьогодні працює керівництво міста і працює керівництво обласної ради. І я думаю, що цим продуктом буде та перша ластівка, яка нам зробить перспективи і відновлення нашого аеропорту. Ця перша ластівка – це і відремонтована злітно-посадкова смуга, і перші літаки, які прилетять відповідно до угод укладених? Якщо ви уважно звернули інтерв'ю директора аеропорту Тернополя, який чітко сказав, саме перше питання – що? Землі. На превеликий жаль, на сьогодні йдуть ще судові процеси, не закінчили. 135 гектарів землі, з 9 земельних ділянок 8 ми вже відсудили, ще осталася одна земельна ділянка, це сьогодні треба питання завершити. Друге питання – електроенергії, ви чули. Тому давайте ми повирішуємо перші проблемні питання, а потім вже дійдемо туди, куди ми вже почали йти з ремонтом злітно-посадкової смуги. Ну, все одно ж, якісь плани ви намітили, коли маєте закінчити ці роботи? Ви розумієте, сьогодні дуже важко визначитися з планами. Хочу сказати єдине. Ми визначилися, якого класу аеропорту Хмельницький хоче мати, і він повинен бути для міста Хмельницького. Скажу єдине, що це повинен бути аеропорт класу 4С. І от сьогодні що це означає, так коротенько скажіть? Що це означає? Це означає те, що наш аеропорт може приймати літаки класу Боїнг. Тому що 95% авіакомпаній формуються іменно такими літаками. Зрозуміло, мета амбітна. І на завершення. Діє державна цільова програма підтримки регіональних аеропортів, але не входить туди Хмельницький. Маємо шанс увійти в цю програму, потрапити на наступний рік? Чи, можливо, іншу якусь? Сьогодні направлені пропозиції від обласної ради, від облдержадміністрації про розгляду питання про включення нашого аеропорту в державну програму. І так, як нас запевнили в Міністерстві інфраструктури, що найближчим часом, я не хочу наврочити і не хочу говорити наперед, я думаю, що до кінця року вийде ще один державний документ, і я думаю, що дасть Бог, що наш аеропорт Хмельницький буде в даній програмі.
Але над цим треба дуже всім багато працювати. Тому що озвучувати одне, розповідати друге, а працювати це зовсім інше третє. Хочу сказати єдине на завершення. Можливо, що не лише розмовами, а конкретними справами. Коли ми всі візьмемося і будемо працювати, а не розказувати, тому що коли спілкується, фахівців вроді багато, а коли доходить до справи, повірте, немає нікого. Я хочу сьогодні, дякуючи вашому ефіру, сьогодні подякувати і МЧСникам, і прикордонникам, і військовим, тому що я звертався до громадських організацій, не всі громадські організації приходять сьогодні допомогти, прибрати, ми говоримо про польоти, давайте зберемо хміст, той, який ми порізали, і зберемо його на купу, що ми його вивезли. Наприклад, громадські організації не приходять, а лише допомагають ті структури, які я озвучив. Щире їм спасибі. Тому приходьте до нас, залучайтеся до цього процесу і допомагайте. Не чекайте, що хтось прийде і зробить для нас. Давайте закачаємо рукава і зробимо самі для наших хмельничан аеропорт Хмельницький. За цим перспектива. І я впевнений, що аеропорт в Хмельницькому буде, бо хмельничани на це заслуговують. Ну, кращого завершення не вигадаєш. Дякую вам, пане Валерію. Говорили ми сьогодні про про сьогодення і перспективи аеропорту Хмельницький. Всім дякую за увагу. З новою темою буду чекати вже завтра.